Але ми маємо розуміти, що торгувати з окупантом це неприйнятно і неможливо у будь-якому випадку. Тому що ми підтримуємо окупантів. Мені все зрозуміло. Мені все зрозуміло з риторики, що ви почули цю риторику? Що саме такі дії, прикриваючись кров'ю хлопців, будуть намагатися змінити владу, змінити діючий режим. От, ви вважаєте, що у нас добра влада, не треба її змінювати? Ні. О, я чому? За. Я за, тільки не такими діями. А якими діями ви хочете її поміняти? Якими? Не такими діями. А якими? Давайте. Ви граєте не тільки на крові зараз хлопців, ви граєте на тих людях, які знаходяться там на сході. І з однієї сторони, з іншої. Ну добре, хай буде. Ви налаштовуєте цей український народ от, на розбрат, на розкол. Це ви робите, от. А ми ні. Де ви воювали? В яких операціях приймали участь? Безпосередньо. Батальйон Донбас. Безпосередньо. Починаючи з Артемівська, Попасна, Лисичанськ. В Іловайську мій взвод не був. Дебальцівська операція. І Широкіно. Угу. Я саме в яких бойових операціях, за які населений пункт приймали бої? В яких боях були? Безпосередньо ви? У Широкіно і на Дебальцівській трасі. Широкіно тоді, коли Азов? Коли Широкі набрав Азов? Ні, я ще тоді, коли Широкі набрав Азов, був у Дебальцево, а мій взвод потрапив у Широкіно вже у березні місяці, коли тримала оборону. Тобто в 14 році вас не було? Був я з липня місяця, був у батальйоні Донбас. У деяких операціях не приймав участь, тому що в мене не було зброї. Я ж питаю, які міста ви визволяли? Ну, я ж вам кажу, що в боях за Дебальцево приймав участь і в Широкіно. Дебальцево тоді не визволяли? Ну, визволяв, не визволяв, ну, були бої. Ну, то ви ж не знаєте навіть. Ну, добре. Я про інше. Я про те, що хтось, прикриваючись своїми, нібито він учасник АТО і учасник бойових дій, намагається розказувати про кров хлопців і так далі.